Українські венери війни, вівтар зесеоїзму та океан скорботи. Роботи, що відображають сьогодення українців, були об'єднані в проєкті «Зліпок часу». Експозиція поєднала біль, відчай, віру в ЗСУ та майбутнє. Які ще витвори мистецтва представлені на експозиції та чим особливі, дізнавалася журналістка відкритого Антоніна Чуйко. Майже два місяці тортур та допитів за артспротив. Але донецького художника Сергія Захарова це не зламало. Він далі продовжив писати картини. Після полону полотно та фарби – його зброя та заспокійливе. Зараз митець в процесі створення календаря війни. На картинах для своєї роботи художник зображує українських жінок у вигляді богині краси Венери. Але для митця вона символізує і війну. Зараз у нас відбирають і фізичні кінцівки, і метафоричні там домівки, і мирне життя. Але те, що ці жінки, будь-яка жінка красива, і це є символом життя. Якби не українські венери, не було б зліпку часу, говорить авторка проєкту Лідія Гужва. Саме вони надихнули її на створення деяких своїх витворів та й самого проєкту. Одна з її робіт – шафа. Вона незвичайна. Насправді це сховище. Серце та емоції кожного українця в ньому закриті до перемоги. І відкривати заборонено, каже авторка. Я абсолютно впевнена, що це б'ється українське серце. Серце чує нас і показує нам, що воно живе, і воно відгукується на експозиції, вона буде відгукуватися на звук сирен. Представлена й робота Антона Логонова «Вівтар перемоги». На відкриття митець не зміг приїхати, бо зараз боронить країну на фронті. Витвір складається з декількох частин. Картини, які передають біль війни, два вікна, двері – символ будинку, та сонце – перемога. Поруч з вівтарем перемоги – робота Лідії, яка називається «Океан скорботи». Це мішки для тіл та уламки ворожої ракети, яка забрала життя українців. Ці дві роботи поєднали, бо перемога та скорбота – нерозривні явища, кажуть митці. Поки що ми не можемо до неї доторкнутися, тому що перемога вона коїться на фронті і реально її ще нема, ми тільки про неї мріємо. І наразі ми маємо цей океан, який нас відділяє. Відвідувачі не могли лишитись осторонь і домашньої каплички зесеоїзму, яку створив Дмитро Коломойцев. Куточок віряна хоч невеликий, але все необхідне є. Від зброї до ікон. Але ікони незвичайні. На них зображені Шевченко та Бандера. І про Залужного не забули. Головний елемент композиції – кнопка «Стоп Москва». Емоції, звісно, зашкалюють, тому що відчуття ті теплоти, яка дає нам життя, дає наснагу для подальшої нашої праці. Праця у нас зараз одна – здобути перемогу, швидше її здобути, якомога швидше. І ця виставка саме дає надію як військовослужбовцям, так і цивільним. Відвідати експозицію можуть всі бажаючі в будні та вихідні, крім понеділка з 10 до 16. Роботи розміщені в музеї АТО до 4 жовтня. Антоніна Чуйко та Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».